Реформацію в першу чергу пов'язують з іменем Мартина Лютера, який написав 95 тезисів, в яких розкритикував католицьку церкву. Тоді він і гадки не мав, кажуть фахівці, до якого перевороту приведуть його зауваження. Він не збирався нічого реформувати, він просто дуже тщательно вивчав писання і хотів, щоб церковь, яка за багато років уже обросла всякими ненужными обрядами, она уже забыла о Библии, пересталась проповедовать истинное Слово Божье. И он хотел вернуть к истокам, хотел открыть людям истину, истинное Слово и истину Писания. Це стало поштовхом до реформації, що пронеслась усією Західною Європою. Тодішні церкви, розповідає організатор заходу, не відповідали основним настановам Біблії. Головною ідеєю Лютера було позбавити церков світської влади та розпустити монастирі. Обновлення церкви, яка, по суті, була іскажала біблійські істини. Мартін Лютер послужив основателем перевода. По суті, він почав переводити Біблію на німецький язик. І с этих времен, по сути, начался расцвет Европы, когда люди начали открыли для себя Слово Божье, Писание и начали жить по нему. У Західній Європі течія реформації тривала кілька століть. За цей час пробудилась національна свідомість людей, підвищився рівень культури та збільшилась кількість церков. Яна Стойкова, Микола Худолій. Новини 51-го.